Вітаю всіх із святом. Прочитаю місце, яке записане. Я вибачаюсь. Святий Дух є третьою особою Божества. І ми знаємо, що Він зараз перебуває на землі. Христос, коли йшов в небо, Він сказав, що не залишить своїх сиротами, а буде присутній із ними Духом. І через 10 днів після того, як Ісус вознісся на небо, Дух Святий зійшов на апостолів. І потім Дух Святий вже сходив на всіх, хто каявся, хто приймав Ісуса Христа своїм Спасителем. Коли Святий Дух сходить на людину, людина отримує силу Божу, тому що Дух Святий має силу. І Дух Святий сходить, апостол Павло пише в 4 розділі Пісня до Ефесян, в день викуплення, в день прощення гріхів, в день, коли людина кається, Господь Духом Святим поселяється в її серці. Святий Дух також обдаровує дарами того, в кому Він поселяється. Перша пісня до Коринтян, 12 розділ, читати з першого вірша. 1 Коринтян 12:1. Апостол Павло пише: «А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганими були, то ходили до німих ідолів, ніби вводжено вас. Тому-то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто, Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, а Господь той самий. Є різниця між діями, але Бог той самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному бо Духом дається слово мудрості, а другому – слово знання тим же Духом, іншому – віра тим же Духом, іншому – дари оздоровлення тим же Духом, іншому – роблення чуд, іншому – пророкування, іншому – розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому – вияснення мов. А все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Бо як тіло одне, але має членів багато – усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним. Бо тіло не є один член, а багато. Один і той же дух, а дари дає різні. І апостол Павло зрівнює Церкву Христову із тілом Господа Ісуса Христа. І якщо Церква Христова – це тіло, то ми, члени Церкви, ми є членами тіла нашого Господа Ісуса Христа. І так як на тілі кожен член виконує якусь свою функцію, члени тіла виконують різні функції, так само і ми, члени Церкви, не маємо виконувати якусь одну функцію, а теж маємо виконувати різні функції. Коринську церкву Господь щедро обдарував духовними дарами. Перше пісня до Коринтян, перший розділ 6 вірша. Бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що немає недостачі в жоднім дарі благодаті. Ви, що очікуєте зглавлення Господа нашого Ісуса Христа. Коринтяни не мали недостачі в жодному дарі. Бог їх щедро обдарував всіма дарами духовними, яким тільки є. Але, на превеликий жаль, коринтяни не використовували правильно свої дари. Вони прагнули одного дару, одного чи кількох лише дарів, перш за все, вони прагнули говорити різними мовами. І вони вважали, що це, якщо людина говорить, це вона духовна людина вже.
І це виражає її духовність, і вони цим гордилися, ті, хто міг це робити. Але апостол Павло застерігає, що вони не є духовними. Третій розділ, перший вірш апостол Павло пише: «Я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі». Хоч ви і це робите, але ви, Павло каже, ви не духовні далеко, ви ще немовлята. Я хотів би, щоб ви були духовними. Я хотів би, щоб ви користувалися всіми духовними дарами тими, щоб ви церкву свою збудовували, але ви не використовуєте ті дари всі, які Бог вам дав. І Павло пише, що коринтянам треба дбати про дари і збагачуватися через них. 14 розділ, 2 вірш, 12 вірш. І так ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоб збагачуватися через них на збудування церкви. Пильнуйте, щоб збагачуватися от через ці духовні дари. Для чого? Для того, щоб збудовувалась церква. Бог дає ці духовні дари, Дух Святий дає нам дари для того, щоб ми будували церкву Христову. Павло пише до Тимофія, нагадую, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі. Бог дає духовну силу в служінні церкви. І також Бог дає духовну силу в служінні один одному. Перше послання апостола Петра, 4 розділ, 10-11 вірш. Перше Петра 4:10. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Апостол Петро пише, що духовні дари ми отримуємо для того, щоб використовувати їх в служінні один одному. Ми маємо служити один одному, за словами Петра, Словом Божим і силою Божою. Служити тим, що дає Бог, так, щоб був прославлений Господь Ісус Христос. Святий Дух дає дар розуміння Писання, дар розуміння Слова Божого. Апостоли були люди прості, люди не книжні, але Дух Святий їм давав і розуміти Слово Боже, і проповідувати його. Задаємо останню проповідь, чи останню якби промову диякона Степана. Він був простою людиною, але він практично виклав у своєму цьому виступі всю історію ізраїльського народу, починаючи від Авраама і кінчаючи Ісусом Христом. І він же не готувався спеціально до цього. Просто Дух Святий йому це відкрив і дав йому силу, щоб він розумів це. Апостоли настільки розуміли Писання і правильно його толкували, що люди навіть тоді дивувалися, що це люди не книжні, але як вони так вміють проповідувати Писання, як вони так знають Писання. Це Господь їм дав духовний дар розуміти Писання і проповідувати. І вони проповідували, вони це робили силою Духа Святого, силою Божу, силою Божою. І дійсно Дух Святий дає силу проповіді Євангелія. 3000 людей покаялися після проповіді Петра. Петро теж був простим рибаком, але Бог йому наділив його цим духовним даром, таким проповіді, що він вмів так сказати цю проповідь, що так багато людей могли зрозуміти, могли побачити себе грішниками і сказати, що нам робити. І Петро їм сказав, що вони мають робити. І вони зробили так, як Петро сказав. І вони приєдналися до церкви Христової. Святий Дух є також сила Божа і фізична.
Знаємо, коли Святий Дух зійшов на те місце, де були апостоли, то земля затряслася. Вогнені язики бачили всі. Також, коли Пилип пристав до ефіопської вельможі, і коли після того, як Пилип об'яснив вельможі, той захотів покаятися і похреститися. І написано, коли Пилип похрестив його, то Дух Святий забрав Пилипа, і той вже не бачив його. Дух Святий майже, майже передвігати людей. Настільки це велика сила. Святий Дух є Бог, і Він діє силою Божою. Так, як це робив Ісус Христос, коли був на землі в тілі. Він робив багато чудес. Так само і Дух Святий здатний робити чуда. І робить Він чуда через людей. Ми знаємо, скільки через Петра і через Павла робив Дух Святий чудес. І так само хвороби вони зціляли, так само вони і мертві воскресали. І багато інших чудес робив Дух Святий через апостолів. Тому що це є сила Божа. І Він дає дари віруючим людям і дає цю силу, щоб і люди, які користуються цими дарами духовними, вони могли теж робити чуда і проявляти цю силу у служінні церкві, у служінні один одному. Дух Святий щедро наділяє нас різними дарами. Нам треба виявляти ці дари і розігрівати, і служити кожен своїм даром, не стремитися всі до чогось одного. Щось робити одне, бо то добре, то в почоті, але не всі члени тіла роблять те, що в почоті. Так само і ми не можемо всі робити те, що в почоті. Знаєте, в одній церкві була невеличка церква, і практично вся церква співала в хорі. І в залі сиділа, хор сідав лицем до залу, а в залі сидів просвітер і кілька дуже стареньких сестер. І один брат посітив цю церкву, а він теж з дитинства співав в хорі. І йому каже регент: «Іди до нас, іди в хор». А він каже: «А кому ж ми будемо співати? Хто ж нас буде слухати?» В залі був один пресвітер і три стареньких сестри. Як я ще піду до вас, то хто ж нас буде слухати? Діло не хто буде слухати, а діло, хто буде робити церковну роботу. Чи ті три стареньких, які вже єлі ходять, треба і інвалізувати, і душеопікунством займатися, і якусь роботу біля дому молитви виконувати. Не можемо ми всі служити якимось одним даром. Дарі різні. Як члени тіла різні на тілі, так само і дари духовні різні. І ми маємо робити кожен свою працю. Господь дає різні дари, щоб виконувати різні функції для збудування, як ми прочитали, церкви Христової. Також не слід просити у Господа, як деякі роблять, щоб дав дари. Той чи інший дар випросимо у Бога. Ми прочитали в 11 вірші: «А все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче». Не як ми хочемо і просимо: «Боже, дай мені цього Духа, бо я цим хочу служити». Ні, як Дух хоче, як Господь хоче, Він дає нам того дару. Кожного осібно. Господь бачить наші здібності, Господь бачить наші можливості і наділяє нас тим чи іншим даром, який ми зможемо зробити. І Він дає силу нам таку, щоб ми змогли цим даром користуватися. І навіть якщо треба і чуда звершати, то Господь дасть і таку силу, і ми це зможемо зробити. Тому що це сила Божа. Нам треба пильнувати про духовні дари, щоб збагачуватися ними, щоб збагачуватися через них, як пише Павло, на збудування церкви і прославлення Господа Ісуса Христа. Господь дає дари, щоб будувати церкву свою на землі, і щоб через це був прославлений Господь Ісус Христос. Хто цього ще не отримав, святий, не отримав ще дарів Святого Духа,
Апостол Петро радить, як отримати ці дари. Дії апостолів, 2 розділ, 38 вірш. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Ефесянам пише, що Дух Святий сходить на людину в день викуплення, а духовні дари людина получає для збудування церкви, коли вона получає хрещення, коли вона приєднається до церкви, коли стає членом церкви Христової. Нехай Господь благословиш нашу працю для збудування церкви Христової, для збудування тіла Його. І хай наші бажання буде скористатися кожен з нас тим даром, який нам дає Господь. І не угашати цього духовного дара, а навпаки розігрівати в собі на служіння один одному, на служіння церкві, для прославлення нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.